Залучити молодь до суспільно-політичного життя, навчити лідерським якостям та управлінським здібностям, що необхідні для позитивних перетворень в країні. Такі завдання ставлять перед собою ініціатори школи лідерства Харківської облдержадміністрації. До участі у проєкті за два сезони встигли долучитися кілька сотень молодих слобожан. Фіналу дісталися лише 2,5 десятки учасників. Чого навчилися молоді лідери, дізнавалися наші кореспонденти. В'ячеслав – студент Харківського національного університету будівництва та архітектури, майбутній інженер-проєктувальник і фіналіст цьогорічного сезону школи лідерства Харківської облдержадміністрації. Сертифікат переможця отримав за спільний з Кирилом Дергаченком проєкт «Sunflowers Glade». Хлопець показує, як зрештою виглядатиме його втілення. Це буде інформаційний пункт у формі тризуба, оснащений електронними екранами. Він спрямований на інформаційне забезпечення населення. Там буде відображатися рух громадського транспорту, інформація про вступні кампанії в навчальні виші, а також вакансії по пошуку роботи і реклама аграрного сектору. А також, так як це буде нововизначна пам'ятка, то можна ще буде вбудований в цей термінал Wi-Fi роутер безкоштовний, і це може стати місцем збору молоді, тобто для обговорення тих чи інших ситуацій. Такі конструкції, на думку В'ячеслава, доречно встановлювати у районних центрах області та невеличких містах. Розраховує, що проєктом зацікавляться об'єднані територіальні громади. Наразі вже має певні домовленості із Нововодолазькою ОТГ. А це Дмитро. Він студент медичного університету. Говорить, від викладачів вишу дізнається чимало інформації, яка може бути корисною не тільки для професійних лікарів, а й для широкого загалу. Аби донести ці знання до аудиторії, хлопець разом з двома однокурсниками розробив проєкт «Здоров'я для всіх у 21 столітті» і захистив його у тій самій школі лідерства Харківської облдержадміністрації. Тепер працює над втіленням. Він буде включати в себе курс лекцій, розпочинає свій шлях відразу в 5 районах Харківської області. Його тривалість буде 6 місяців. Кожного місяця це буде 3 лекції. Один місяць буде обиратися кожна система організму людського, припустимо, це шлунково-кишковий тракт, це його захворювання. Це буде інформаційне поширення задля того, щоб люди могли формувати здоровий спосіб життя не тільки практично, але ще й теоретично. Обидва хлопці говорять, реалізувати власні задуми навряд чи б змогли без навичок, що отримали в школі лідерства. Продовж 14 місяців з ними займалися провідні фахівці з риторики, психології, менеджменту й управління. Практичні заняття проходили на базі обласної та районних адміністрацій. Відверто хочеться подякувати самій пані Юлії Світличній за допомогу в цьому проєкті і його реалізації. Тобто вона вже почула про нас, ми бачимо, що вона робить. Так буде чим далі, тим більша співпраця. Проєкт «Школа лідерства Харківської облдержадміністрації» реалізується за ініціативи громадської організації «Всеукраїнське студентське братство «Еліта нації». Спільно з комунальною установою «Харківський обласний центр молоді» та за підтримки голови Харківської області Юлії Світличної. До участі у другому сезоні запрошувалися студенти, лідери студентського самоврядування, працююча та талановита молодь. Зареєструвалися понад 200 осіб. Переможцями стали 17. Та на підтримку в реалізації представлених проєктів можуть розраховувати всі фіналісти. З вересня місяця ми починаємо реалізовувати проекти не тільки переможців, а Юлія Олександрівна Світлична, яка підтримує другий сезон школи лідерства, вона сказала, що ми будемо намагатися реалізувати всі проекти, всіх учасників, які дійшли до фіналу. Це 10 команд. Наступний сезон школи лідерства Харківської облдержадміністрації працюватиме в новому форматі і буде більш масовим. За словами ініціаторів проєкту, учасниками відбіркового етапу автоматично стануть всі старшокласники Харківщини. Ольга Шевченко, Віктор Серіков, вечірні новини.